просто ти рідная. Це пісня під назвою «Родина». І вона колись зробила популярним «Піано Боя». Музикант принципово визначився з позицією в далекому 2014-му, коли Росія тільки почала агресію проти України. Повністю припинив там гастролі і у піснях перейшов винятково на українську. Так «Родина» зазвучала як вітчизна. І для нас всіх з 24 лютого набула нових сенсів. Так само і для Дмитра. Жвел зустрілася з ним вперше з початку війни, і розмова вийшла дуже цікавою. Дмитро Шуров – автор чесної, світлої та сповненої життя музики. Від 24 лютого не написав жодної пісні і ледь не поставив хрест на музичній кар'єрі. Хто повернув його на сцену? Плакав постійно, тому що все візуалізується. Як адаптується до нового життя? Топорик в мене є один маленький, один великий. І за кого музичний продюсер Нацвідбору Євробачення проголосував серед претендентів до складу журі? Ми. У ЖВЛ за мить. Все, що в мене буває, робить не сильніше. Дмитро Шуров від 24 лютого дав близько сотні благодійних концертів. І де тільки не грав – в бомбосховищах, на полігонах, в шпиталях, станціях метро і на площах європейських міст. Погрузили колонки, інструменти, сіли і поїхали там Берлін, Дрезден, Лейпциг. Люди дізнаються, які там зараз знаходяться українці. Приходять великі достатні кількості, і ми їм граємо, вони донатять на ЗСУ. Та перший місяць повномасштабної війни про музику, якою Дмитро без перебільшення живе, і думати не міг. Одразу занурився у волонтерство, на своєму бусі розвозив допомогу. І здавалося, що музики взагалі як такої ніколи не буде. Взагалі думав, що яка може бути тепер бути кар'єра. Знову сів за інструмент заради військових. На початку квітня Дмитрові запропонували зіграти для нацгвардійців, які охороняли стратегічний об'єкт. Я грав «Вітчизну», грав «Все, що тебе не вбиває», грав ці драматичні пісні, які написані під час війни вже, ну, яка 8 років триває. Ось, і плакав постійно, тому що все візуалізується, розумієте? Музика – це дуже потужна річ. Згодом у вражаючій силі музики він переконався на одному з виступів у військовому госпіталі. Коли виходили, стояв хлопець і з дружиною, ось, і він так мені: «Це ви!» Ну і почав наспівувати пісню. А вона стоїть поряд з ним і плаче. Я кажу: «А чого ви плачете?» Вона каже: «А в ньому амнезія часткова, і він мене не пам'ятає. Він ще має мене згадати, дружину свою. Ось, а пісню він згадав. Там ми вже всі стояли, плакали, бо це якийсь був просто…» На всіх концертах «Піано Бой» грає пісню «Вітчизна», яку написав ще у 2012 році до Євромайдану та російської агресії. «Я тебе не проміняю, потому что ты родная». А у 2015-му «Родина» набула нових сенсів і стала вітчизною. Шуров досі товаришує з авторкою перекладу, вчителькою з Лисичанська, яка в 2014 році вперше ледь не втратила рідний дім через окупацію. Тоді місто швидко звільнили, і жінка повернулася додому. Вона написала текст, який з одного боку є перекладом, з іншого боку є все ж таки баченням людини, яка знаходилась всередині війни, бойових дій. Я тебе не забуваю, найрідніше немає. Велике вторгнення звело музиканта і авторку перекладу Катерину вже не для творчості. Катя вже один раз тоді залишала Лисичанськ, зараз вона залишила його вдруге. Ми з нею спілкувалися і там допомагали трішечки їй переміститись з двома дітьми в Ужгород. Для Дмитра все однозначно з 2014 року. Без вагань тоді він розпрощався з російським ринком, хоч мав там багато фанатів і концертів. Нині артист припинив і будь-яке спілкування з росіянами. Від 24 лютого з сотень знайомих у Росії написали йому одиниці. Зокрема, і Земфіра, з якою колись у нульових грав на одній сцені. Нецензурні речі. Ну, а що, що може було цензурного сказати про це? Земфіра, вона поїхала одразу, да, з Росії, вона там більше не знаходиться і не живе. Але багато людей там залишились, і абсолютно немає про що з ними говорити.
Зараз Шуров живе за правилом тримати своїх. Саме з такою назвою випустив влітку пісню, яку написав рік тому, і яка, як і вітчизна, в певних сенсах стала пророчою. Ми будемо тримати своє, навіть коли хоч поступово почав писати нові мелодії, вони ще не скоро дійдуть до слухача. Та й вже написаний джазовий альбом, який планував випустити у 22-му році, зачекає кращих часів. Я просто зараз абсолютно не бачу ні сенсу, ні сил його доробляти і випускати. В першу чергу причина просто в відсутності зараз достатньої мотивації створювати саме музику, записувати її, тому що ми майже безперервно концертуємо, або я займаюся Євробаченням, ось, або ми теж займаємося виживанням, як і всі, тому що дрова теж треба рубати, знаєте, і готуватися до зими теж треба всім. І про дрова Дмитро не жартує. Справді, робить заготівлю на випадок тривалої відсутності електроенергії. Ну, топорик в мене є один маленький, один великий. Слухайте, ну ми взагалі, моя дружина, в неї німецьке коріння, і вона взагалі вже дуже давно насушила сухарів, підготувалась максимально. І ще в мирні часи ми завжди жили дуже просто і максимально ефективно. Музикантові і його дружині-директорці Олі вистачає для прожиття виплат роялті та зі стрімінгів. Свої заощадження Шурові віддали на ЗСУ ще на початку повномасштабної війни. З концертів нині нічого не заробляють. Та не нарікають, навпаки, тішаться, що син Лев вже самостійний. Хлопець навчається в Лондоні на сонграйтера, і гордість батьків – отримав там повну стипендію. Він дуже хоче ще якусь роботу собі знайти, але поки що важко. Тоді достатньо там швидко розвивається, навчається і дуже мріє про день, коли він зможе повернути всі ці знання в Україну і підіймати нашу музику теж. За час повномасштабної війни рідні бачилися двічі на закордонних концертах «Піанобой». Лев виходив на сцену із батьком. Дмитро зізнається, за сином з дружиною Олею сумують, але спокійніше, поки він там. Той факт, що він там працює, а ми тут, дає нам можливість все ж таки набагато спокійніше спати і кожному відповідати за себе. А Дмитро зараз взявся за справу не з простих. Погодився стати музичним продюсером Нацвідбору Євробачення. Саме він відслуховував усі заявки та відбирав потенційних учасників. Це був експеримент з мого боку і це було важко, було багато психологічної роботи, деяких музикантів просто доводилося буквально підіймати там з емоційного дна. При тому, що я сам, знаєте, не в супер зараз тонусі знаходжуся. Шуров переконаний, нині важливо підтримувати молодих, чесних музикантів, які живуть своєю справою і, як і всі, опинилися в скруті. А Євробачення – ідеальний майданчик, аби така музика була почутою і в Україні, і за її межами. Хто у фаворитах, не каже. А от за кого проголосував до складу журі, нам проговорився. Зажимав. Я голосував зажимав, звичайно, це ж моя подруга. Музикант сподівається, цього року конкурс пройде без чвар, і українці оберуть гідного представника. Та головне, усі пам'ятатимуть, завдяки кому він взагалі можливий. Тільки завдяки ЗСУ, нашим воїнам, ми можемо взагалі говорити про якісь там відбори, про музику, про фінал. А сам продовжуватиме робити все, що в його силах, задля найголовнішої перемоги. Ось, і вона в мене асоціюється з дуже великою кількістю роботи, яка тільки буде починатись після того. Після цієї перемоги ми маємо ще дуже багато зробити перемог власних.